Ми дуже раді цьому, ми готувалися до цих змагань з 3-го класу, працювали ці 8 років і ми добились те, чого хотіли. Я не вважаю, що я найкращий гравець, вся команда виігрувала гру і ми всі над цим працювали. От проти вас персонально тренер суперників поставив грати гравця і весь, ну, принаймні, другий, там, третій тайм тримали, не давали нормально дихати. Скажімо так, на полі, як ви з цим справлялися, як емоційно це було? Ми розбирали з тренером цю тактику, що ми візьмемо персонально, і хлопці дуже добре впоралися з цим. Я дуже радий, що ми виграли.